небось. Весна красна, вітаю! І тебе вітаю, мої чарівні весняні Касті. Весна, я гадаю, що ви маєш дати мені найбільше пролісків. Так, в мене їх багато. Після зими, звичайно, важко все відновлювати, але ми з синами стараємось. Березень ще досить холодний. В квітні тепло приходить всюду, і квітів, яких захочеш. А травню найменше роботи залишилось. Зараз ми зарядимо теплом і гарним настроєм, а допоможуть нам Color People – настрій. Out space, I look for you.